Феріха. 11 серія. Це що таке? Хто він? Таємна любов Корая Оната. Кажи, хто він? Як ти смієш питати мене? На себе спершу подивися. Я знаю, де ти пропадаєш замість нічної зміни. Я все бачила. Я бачила тебе. В готелі з жінкою. Фаріха. І ще ти смієш до мене чіплятися? Мене від тебе нудить, аж огидно. Феріха, що таке? Чого ти так розкричалася, аж унизу чутно? Мехмете, що сталося? Мехмете! Доню, чого ви так кричали, га? Що за галас? Боже. Невже він побачив той журнал? Спитай у нього, хай тобі скаже. Феріха! Ні, він не побачив. Ні-ні, якби він побачив, то точно прибив би її. Я ж його добре знаю. Гюнже? Хто там? Чекали на тебе. Я бачу. Треба поговорити.
Міра, Фаріха тебе обманювала. Люба, ти трохи спізнилася. Бо вона прикривала мене. Так. Вона була в Корає через мене. Тієї ночі я теж там була. Корай привіз Фаріху і залишив нас. Тієї ночі ми були там удвох. Фаріха прислала тебе сюди з цими тупими вигадками. Негайно забирайся звідси. Ханде, помовч. Я слухаю. Гюнже, кажи. Поясни. Емір, я... Я була вагітна. Від Корая. Я зробила аборт. І Фаріха була єдиною, хто мене підтримував. Вона весь час була поруч. І з Кораєм зустрічалися через це. Вони заприсяглися, що нічого нікому не розкажуть. Фаріха не робила нічого такого. Фаріха її підіслала, точно. Тихо, Ханде. А може й Корай? Я ж бачила їх разом на власні очі. Вона вигадала цю маячню, щоб ти їй повірив. Ханде, тихо! Мовчи. Легше, доню. Легше, легше. Якщо ти хочеш спитати про свого сина, то йди до нього. Що спитати? Що спитати? Ви з ним живете, як кіт з собакою. Що тут питати? Присядь, доню. Фаріха, я маю до тебе кілька запитань. Відповідай чесно, або я забуду, що я твоя мати. Скажи. Ти ходила до своєї подруги, щоб повчитися разом з нею? Угу. Так. Чи, може, ти була в того хлопця, який з журналу? Ні. Як ні? Послухай. Що? Ми пішли до моєї подруги вчитися. А той хлопець дуже відстає, він завалив усі іспити, мамо. Ай, Аллах йому в поміч. Але ж я вчуся непогано. То він попросив мене трохи допомогти йому. Я запросила його до нас. А вже після заняття він підвіз мене додому, бо він був на машині. І тоді вже він... Подякував мені за допомогу та по-дружньому обійняв мене. Він обійняв мене як подругу, але на фото цього не видно, клянуся. Не було нічого, мамо. Ой, моя люба дівчинка, ти так добре вчишся, дякувати Богу. Але Фаріха, ти ще дитина, не розрізняєш поганих людей. А вони нічого не бояться. Навіть Бога вони не бояться, доню. Так важко давати їм відсіч самій. Моя Люба, ти повинна нарешті навчитися захищати себе, відстоювати своє. Навчися давати їм відсіч. А я теж завжди буду захищати тебе. Фаріха, я не хочу повторювати те саме. Не бреши мені більше ніколи. Не приховуй від мене нічого. Тобі ясно? Не обманюй більше мене. Бо інакше тобі ніхто не зможе допомогти, ніхто тебе від них не зможе захистити. Зрозуміла? Так.
Ну все, поприбирай тут. Добре. Марші. Я вчора приготував для тебе кімнату. Чому ти спала не там? Бо мені стало жарко. Я зайшла до тебе, щоб перевдягнутися. Узяла твою сорочку та вдягла її. Але була п'яна, тому зразу відключилася. І побігла так відчиняти двері. Я не думала, що прийшла Гюндже. Надіюсь, вона зрозуміла правильно. Міре, зараз це зовсім не головне. Що ж нам робити? То Корай не винен. Я все зробила дарма? Що? Що зробила дарма? Не треба було відразу тобі дзвонити. А їхати до Корая та поговорити з ним. І тоді нічого б не сталося. Ти завжди довіряв друзям, а я все спаскудила. Ти ні в чому не винна. Це я все зруйнував. А що далі? Феріха так дивилася. Як же я так міг? Ти думаєш про Феріху. А за Корая тільки я хвилююся, так? Що ж буде? Як я міг так помилитися? Еміре. Це наша спільна помилка. Я тебе розумію. Ханде, залиш мене тут самого. Мені зараз треба побути наодинці. Добре. Побудь сам. Потім набереш мене. Корай. Гюркан. Еміре! Еміре! Емір! Ти що, сказився? Еміре,
Еміре! Годі, Феріха, годі! Як ти міг повірити? Як ти міг так подумати? Просто я ідеалізував тебе. Боявся тебе поцілувати. Навіть торкнутися боявся. Але чому? Тому що така, як ти... Я придурок. Я так помилився. Як тобі не соромно? Еміре, не йди! Еміре! Феріха не робила нічого такого. Вип'ємо разом. Я вже не хочу пити. Добре, але що в тебе сталося? Нічого. А тобі не байдуже? Еміре, ти мене дуже дивуєш. Ти стомився від своїх дівок і вирішив побути з сином. Джан. Більше не наливай йому. Добре. Привіт. Зазвичай я не пишу таких повідомлень, але... Зараз я не проти поговорити з тобою, якщо ти захочеш. Кораю, відчини мені, я знаю, що ти вдома. Ханде. От, твій телефон дзвонить. Я знаю, що ти там, Кораю, відчини мені. Чому не розказав про Гюндже? Чому ти не хочеш поговорити? Якби ти розповів, нічого не було б. Кораю, відчини мені. Кораю, мені дуже погано без тебе. Коли я злюся, а тебе нема поруч, я роблю такі дурниці. Коли ти поруч, то ти спиняєш мене. Ти спиняєш? Кораю, прошу, відчини двері, я благаю тебе. Кораю, я так хочу до тебе. Ти мені дуже потрібен. Я не можу без тебе. Ти мені так потрібен.
Будь ласка, відчини. Ти мені потрібен. Чому Феріха так рано лягла? Ви обидві від учора якісь дивні. Про що це ти кажеш? Втомилася та й лягла. А, Мехмете. Як ти, синку? Що таке? Ти не на роботі? Я не працюю. Що? Ти не працюєш? Чому? Це важко, я не можу. Звичайно, не можеш. Бо для тебе працювати – це важко. Ай, ой, любий мій, іди сюди до мене. Іди, синку, іди. Ой, сонечко, не переживайте так, не треба щастя моє. Усе добре, нічого, синку. Дай Боже, ще знайдеш роботу. От побачиш, ще знайдеш. Ой-ой-ой. Пан Емір? Пардон? Ми знайдемо водія. Аллах, поверни моїм нещасним дітям радість. Господи, поверни моїх дітей до мене. Допоможи мені дбати про них. Господи, вгамуй їхній біль. Допоможи мені наставити їх на правильний шлях. Не пускай в їхні серця нічого лихого. Хай вони не знають ні зла, ні брехні, ні зради. Хай завжди йдуть дорогою правди. Боже, захисти їх від поганих речей і нечесних людей. Нехай мої діти завжди живуть у мирі. Благослови. Дякую. Ходімо, Гюльфедан. Спасибі, Аллах. Зехра, я тепер так добре почуваюся. Мені це точно було потрібно. Розумію, Гюльфедан, мені теж. Треба буде привезти сюди своїх дітей. Ти ж знаєш мого старшого сина. Так, звісно. То він посварився з моєю зовицею, а вона взяла та просто вигнала його з дому. Ох, як неприємно. Діти завжди страждають найбільше. Боже, бачиш, які в нас проблеми. Які проблеми. А ти, Зехра, дякуй Богові, що в тебе такі хороші діти. Вони просто золоті. Дякувати Аллаху.
Я не можу сюди не приходити час від часу. А може нам ще в Телібаба сходити, як думаєш? Щоб твоя донька знайшла хорошого чоловіка, а син нарешті заспокоївся. Ні, мила, не піду, Риза точно розсердиться, скаже, що це за бубони. Марновірство, от що він скаже. Знаєш, тобі не обов'язково туди йти, щоб донька вдало вийшла заміж. Боже, вона і так вийде, навіть якщо ти не підеш в Телібаба. Прошу, не треба більше про це. Щоразу, коли ти кажеш про весілля, мене наче обливають крижаною водою. Боже, я через свої проблеми вже не тямлю, що кажу. У мене стільки клопотів, навіть не знаю, чи буде їм колись кінець. Ходімо, Риза мене вже чекає. Прошу, тебе не розмовляємо більше на цю тему. Добре, ходімо. А куди далі? Спочатку туди, а потім туди. Ще можна там пройти. Ой, хвала Аллаху, хвала Аллаху. Мені тепер так спокійно. Мені теж, хвала Аллаху. Нарешті ви згадали, що у вас є собака. Я прибігла додому, щоб вас упіймати. Не варто було бігти. Ми могли просто забрати його. Вибачте, але я хочу бути певна, що він не загубиться знову. Рада була побачитися. Не уявляю, як можна загубити собаку. То можу вам розповісти знову? Та ні, не потрібно. Дбайте про нього та не губіть. А ім'я Бонні йому пасує більше, ніж Артур. Давайте. Мехмете, розкажи, ну, мені про роботу на заводі. Тату, нащо це тобі? По-перше, підніми голову та дивися в очі. Ти з батьком розмовляєш. Чому ти раптом покинув цю роботу? Та нічого особливого. Я ж казав, було важко. Ти сам пішов? Тебе не звільнили? Ти не зробив нічого поганого, точно? Нічого, тато. Цього разу нічого не утнув. Еміра, не в цю, у ту сідай. Ти про що? Лови. Жінки, коли в них депресія, змінюють колір свого волосся, а ми міняємо машини. Це означає, що ти про мене дбаєш? Це означає, що мене засмучує твоя кисла пика. Розслабся. Угу. Якби ж усе було так просто. Привіт. Привіт. Хочеш? Ні, дякую. Ти хоч виспалася? Це через Еміра. Не починай, я не хочу про це говорити. Феріха.
Я вчора... Феріха, забудь. Що? Еміра. Я не можу. Не забуду. Тому що я... Кохаєш його? Найбільша ганьба в моєму житті. Аж не віриться, що я це роблю. Скільки ще тобі казати? Я не можу зіпсувати свою репутацію. Тобто ми тут для того, щоб твоя репутація не постраждала? Ми приїхали сюди, хоча каблучка не наша. Та заспокойся. Невже вагітна Езра мусила приїхати? Якщо каблучка не наша, нащо було втручатись? Ми все владнаємо. Ходімо. Іду. А? Пані Зехра. Прошу. Зехра, хто там? Ми прийшли сюди, щоб вибачитись. Нам справді шкода, що так сталося. Що все зайшло так далеко, слід було одразу прийти. Та ми почекали, поки все трохи вщухне. Ми розуміємо, що ви пережили. Тож хочемо залагодити справу. Сховайте свій гаманець. До вашого відому люди вибачаються по-іншому. Бачу, обставини просто змусили вас прийти до такого приниження. Певно, ви боїтеся, що вас засудять. Та я не ходила у суд, я не прагну помсти. Хочеться, щоб усе було по-людськи, тому досить було би вибачення. Та який сенс у нещирому каятті? Усе, йдіть, до побачення. Моя матуся, як присоромила їх. Аллах, Аллах. Щойно зайшли сюди, одразу повитягали гаманці. У нас же немає ні хутра, ні машин. То хіба нам треба їхні гроші? Боже мій, я така обурена. Ні, не серця ти так. Як же бридко, Аллах. Тато, послухай, а ходімо разом у мечеть прочитати намаз. Ходімо. Та спочатку змий з себе бруд. Добре. Молодець. Я зробив тобі боляче. Що ж нам тепер робити? Шкодую, що був таким. Як нам це забути? Хочу, щоб усе було як раніше. Якби ж ми поговорили. Еміре, як ти? Поговорив з Феріхою? Ти вибачився? Ну, добре.
Я теж не в гуморі. Еміре, я втратила Корая. Я не уявляю, що мені робити тепер. Ханде, я не хочу говорити. Як це ти не хочеш говорити? З ким нам розмовляти, як не одне з одним? Ти втратила тільки Корая. Він тобі не брат і не... І не... Хто? Ти не втратила кохання. Я вже йду. Джансу? Так. Бачите, люба пані Санем, як я вас здивувала. Джансу кудись іде. Я в шоці. А, математик скасував урок, і я погодилась погуляти із татом. Та невже? Угу. То що ви збираєтеся робити? Тато просто хоче побути зі мною сам на сам. Це чудово. Бажаю вам гарно погуляти. Дуже дякую. О, Джансу, який чудовий сюрприз. Добрий день. Я прийшла до тата, ми йдемо гуляти. У нього зараз триває нарада, зачекайте півгодинки. Сходіть у наш ресторан, там є фантастичні десерти. Це класно, дуже вам дякую. Послухай, Мехмете, багато років тому, коли я дізнався про мечеть султана Ахмед, ми приходили сюди на канікулах. Ти пам'ятаєш? Звичайно, тато. Посидьмо трохи тут. Здрастуйте. Дай Боже здоров'я. Боже, помагай. Боже, помагай. А, Юнус тут сином. Радий тебе бачити, Риза. Це взаємно. Мехмете, приємно тебе тут зустріти. Дай Боже, дай Боже. Боже, помагай. Дякую. Мехмете, вітаю з новою роботою. Я пішов звідти, але дякую. Мабуть, на те була причина. Може, сядете? Сідайте коло нас. Спасибі, Риза. Ми поспішаємо. Нам ще треба зайти у магазин. Ходімо, сину. На все вам добре. І вам теж. Вам теж. Ну, ходімо, нам теж уже пора. Тату, ти йди, а я піду шукати роботу. Добре.
Оце так. Бачу, ти думаєш, що я така сама дурна, як Санем? Ти боїшся, що я розкажу про все твоєї мамі? Вона взяла тебе, бо думає, що може наймати будь-кого. Та ні, вона просто намагається мені допомогти. То ти була тут, коли вони святкували річницю? Була. Як прекрасно. То ти бачила Еміра Сарафуглу і навіть не подумала розповісти мені? І ти їх усіх обслуговувала? Коли я питала про нього, ти не хотіла мені нічого розповідати. Феріха, ти мені весь час брехала. Ти змінилася. Я вже мушу повертатись до роботи. Може, ми поговоримо про це потім? Добре. Лати, будь ласка. Добре, пані. Я вже закінчила. Он як? Бачу, тебе відпускають раніше. У тебе скорочена зміна? А, адже ти знайома з дружиною власника. Може, поговоримо? Феріха, про що нам розмовляти? У тебе вже давно є хлопець, але ти мені не сказала, перша брехня. Я побачила твоє фото з ним у журналі. І ти мене переконала, що ви просто друзі, а це друга брехня. Ти працюєш у готелі мого батька. Третя брехня. І ти бачила Еміра Сарафуглу. А коли я згадала, що він був тут, у готелі, ти глянула на мене і просто кивнула, а це вже четверта брехня.